суд через конкурс перевізників. Громадські активісти подали до окружного адміністративного суду позов на управління транспорту Львівської міськради. Усе через приховане кулуарне формування конкурсного комітету. Активісти вимагають, щоб комісію утворювали прозоро через публічне оголошення на сайті мерії. Посадовці ж цього не зробили і все засекретили. Нагадаємо, у міському конкурсі перевізників братиме участь 7 претендентів. Однак, на думку громадськості, конкурсний комітет обраний приховано, упереджено і несправедливо. Є така помста зі сторони міста, щоб провести цей конкурс тихо, не включивши мене, і відповідно, щоб не було ніяких так званих ексесів, щоб їм не показували на їхні помилки. Багато хто ретранслює думку міської ради в соціальних мережах в частині того говорить, що ми зриваємо конкурс, але, як бачимо, ми забезпечені. Не подали, тобто ми не заставляємо через суд призупинити любі дії з конкурсу.